Десь місяць-півтора назад я показував відео, як я підливаю дерева від хруща препаратом, який так і називається, здається, антижук. Тому зараз я хочу подивитися, ось окопнути в деяких місцях лопатою, там де я підливав, і подивитися, чи є хрущі, чи можливо вже стало холодно і вони втекли на більшу глибину. Так, щось я бачу. Біжи, біжи, гуляй. Так, і бачу, що цей жук, здається, живий. На, їж. Собака з'їла хруща. Так, ще один. Також живий, виправляється. Так що не знаю, що і як, але мені здається, що препарат не подіяв. Ще подивлюся в деяких місцях. Так, наступне місце. Поки що не видно. Так, ну з цієї сторони подивимося. Так, ну що можна сказати, що препарат, мабуть, все-таки не діє. Або то якась підробка, або все-таки способом таким нічого не доб'єтеся. Так, ну подивимося ще під цією вишнею. Мені здається, тут також я обробляв. Не знаю, не діє цей препарат. Коротше, треба або більше заливати, або якимсь іншим способом. Тому що, як бачите, де не копнеш, скрізь є хрущ. І це дуже погано, тому що він під'їдає коріння дерев, через що в цьому місці дерева хуже розвиваються. Також живий і нічого на нього не подіяло. Все, на цьому відео я закінчую. До наступної зустрічі. Як бачите, препарат не діє.